на території, в лаборатории, да, в нашого первоцвіта народного ансамблю. Тому дуже коротко, Олена Володимирівна, давайте представимо, які колективи, і кожен розкаже про свої напрямки, так? Да. Так, і такого хлопці народного танцю, і з Тарасом Петрененко, і з, господі, Злата Огнєвіч, і брати Єремчуки. Тобто, колектив великий, міцний, на сьогодні також міцний, слава Богу, тобі за собою. Все, що завгодно. І фестиваль. В колективі займається 250 вихованців, 10 педагогів працює, є фестиваль. Розкажіть, є фестиваль, він такий творчий захід народного танцю на підтримку нашого. Там у нас гасло «Танцюй своє», так все буде гопано. Себе реалізувати, мріяти, досягати якихось висот. Ну, це просто нереально. І ми вам насправді вдячні. Я скільки разів приїжджала, знала. Я думаю, що ми не з одним із вас зустрічалися десь на концертах наших спільних, там, Палаці України чи якихось інших площадках. Але щоб так побачити весь масштаб вашої роботи в єдиному такому шикарному приміщенні для наших діток. Це, да, хай вам Бог допомагає за це, дійсно. Це дуже-дуже благородна місія працювати з дітками, особливо зараз. Так що я вам, як хормейстер, теж поклоняюся. Тому що, ну, да, чекаємо спільний номер всіх. Спільний номер обов'язково. Да, ні, ну, та пані Оксана сказала. Це спільно громадська робота і парламентська робота. Основне наше завдання – це збереження нашої ідентичності, історії, виховання, адаптація, особливо біженців, переселенців, знедолених людей, які сьогодні є в Києві і в окрузі, яка може до нас прийти. Адаптація до таких фундаментальних змін світоглядних, через які ми сьогодні проходимо. Ми маємо свій простір, культурно-інформаційний простір цінності, Володимирська 69. Ми плануємо спільно зробити кілька гарних проєктів, тому ми з вами познайомилися. А я хочу надати слово Наталі Петровчук. Вона засновниця руху, міжнародного жіночого руху за сімейні цінності, ідеолог нашого простору цінності. Я скажу, що я одна з тих жінок, для яких сім'я – це важливо, розумієте? А те, чим ви займаєтеся, це доповнює кожну сім'ю, робить її більш щасливою. Бо найяскравіші емоції ми коли отримуємо? Коли наша дитина народжується, потім, коли вона добре вчиться або добре виступає, або демонструє якісь свої успіхи. Ми бачили тільки, що ваш кліп неймовірний знятий, от нам показала пані Оксана. Дивіться, ми такі дівчата дуже дієві. А що ми вже зробили? От я зараз сижу, переписуюся вже з Італією, з Німеччиною і так далі. Ми домовляємося з ними, щоб цей кліп про ваш центр показали вже в різних країнах світу. І от народжується у нас прямо сьогодні ідея зробити Children Unite for Peace. Зробити «Діти об'єднуються за мир». Це буде поштовхом, який почнеться саме з цього вашого кліпу. Ви станете хедлайнерами, а ми підключимо дитячі колективи інших країн, просто додумаємо цю систему. І це буде, ну, хороша історія. Це перше. Друге, що ми з дівчатами поговорили, зрозуміли, нам би хотілося б розпочати з вашого центру таку історію меценатства. Ми би хотіли, знаєте, як запровадити 3 премії щорічні. Для викладачів це фінансові будуть, звичайно, премії від нашого жіночого руху сімейні цінності за підтримки вашої творчості. Ми розуміємо, що ваша робота по факту включає виключно тільки проведення репетицій, все інше, оці участь в цих фестивалях, організаціях і так далі, це ваше бажання. І от, знаєте, якби ми прописали ці правила, да, для 3, ну, якби, ну, номінантів, так не можу сказати, були всі гідні. Але для 3, які за рік, ну, може, трошки більше, ніж інші, вклалися в процес розвитку дітей. А я думаю, що це стане поштовхом того, що інші меценати так само підтягнуться. І ми маємо привертати увагу суспільства, що все-таки, ви розумієте, да, школа формує знання. Але душу людини, її духовність, її сприйняття світу формує в першу чергу родина, а в другу чергу ви такі
творчі викладачі.